Вас вітає погода на Сімоні. Дізнаємось про температуру в Україні 15 лютого. Переважає практично повсюди в Україні антициклон. Суха погода, синє сонячне небо. На заході у вівторок ранок буде похмурим, і хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. В Закарпатті – опади. Вранішній дрібний сніг у день зміниться дрібним дощем. -3, +6. В північних областях хмар на небі спостерігатись не буде. День обіцяє бути ясним, опадів не очікується. -2, +4. В південних областях ранок буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним. -2, +7. В східних областях -3 вночі і до 6 градусів тепла в день. Зранку до самого вечора буде триматись ясна погода. В центральних областях -3, +5. Ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. 15 лютого в день у Києві хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятись. Без опадів в столиці України -1 вночі і +4 температура повітря в день. В Харкові 15 лютого збережеться сонячна погода -7, +2 протягом доби. Вітер південно-західний слабкий. В Харківській області вівторок увесь день утримається ясна погода, опадів не очікується від -8 вночі до +4 в день, коливатиметься температура повітря. За народними прикметами, яка погода на стрітання, такою весна буде. Якщо на стрітання дорогу перемітає, весна буде пізньою і холодною. А якщо тепло, весна буде ранньою і теплою. За місячним календарем – один із найневдаліших днів для роботи бізнесу. Можливі перешкоди, помилки. Тримайтесь подалі від вирішення серйозних питань. А ось для громадських заходів період вдалий. І слід пам'ятати, що необхідно строго контролювати емоції, не з'ясовувати стосунки, а всі конфліктні ситуації, які дуже ймовірні, вирішувати мирним шляхом. Погода на Сімоні бажає гарних прогнозів, здоров'я та злагоди в родинах.